Слава Україні! Випустив лущет на двір. Обіцяв, що відповім на коментарі адекватні. Ну, там телефон не взяв з собою. Який запам'ятав, на такий відповім коментарі. Питалися звідки. Цілошата привіз. Привіз з Вінниці. Там є на Вінниччині є таке хазяйство приватне. На якому, ну, в якому є гарні коні. Дуже гарні. Лошата по першеронах. Чисті першеронки дві. Дві кобилки. Ці, що коло мене тепер 9 місяців. 20 травня буде рік цій. Старші, я вам покажу. Старші 10 лютого. То є різниця у них, я думав, що то не велика різниця. Ті старші зараз 10 лютого, за 2 дні буде рік. Коротше, одні рік, одні 9 місяців. Потихо, тихо, зріли козів там. По різних жеребцях, я вже казав, ця по гайтаврові, ця молодша. Ох, бляха. Старша по Гермесові. Куди мене загонити? Не путайте жеребців по тому Гермесові, що в Вінниці. Хтось там каже, в мене є по... То зовсім два різні жеребці. Потихо, ну успокойтеся. Ого, ці літають. Хотів познайомити їх з цим. З Джокером, з Венеру, але... Ну куди лізеш? Не ліз! Але вони боються, він біжить до них, вони боються. Стійте. Венера їх била десь туди вночі, коли я привіз, вони так напудились. Скільки за них заплатив, питалися. Заплатив за них $6000 за дві лошиці. Тихо. Встаньте. $6000. Туди, туди не ліз. Чи не дають говорити? $240000. Плюс $10000 дорога мені обійшлася. Думаю, що це не дуже дорога так. Питалися, чи продаю Венеру, чи ще продаю, чи Венера ще продається. Продається ціна Венери 3 тисячі на даний час. Ясно, що далі буде інакша ціна. Баронеса була ціна 3,5, у Венери 3. Поки що так. Така ціна лишається. Ну не йдіть сюди, ну що, я зараз пусть вас достане, ну це. Капець. Дехто каже, що не продавав, казав, що не продаєш, і продав. Коли я таке казав, що не продаю, а казав ще осінню, сказав, що кобилів, ну з кобилів щось продам, з двох. Так що буде добрий купець, ясно, що не продавав, кому-небудь, як-небудь. Той чоловік, що купив, баронесу скидав, не йти сюди, куди? Скидав відео, як на її запрягали. Там Мар'яна жінка виклала в тік-ток десь є. Куди? Пішла? Пішла. Венеру підучую потихо, в однокінці. У санках тепер її катаю. Що ще там? Нагадую коментарі, які питають. Не гонці нагадати. За ціну сказав, звідки привіз сказав. Породу сказав. Батьки їхні. Чисті першерони на французьких документах. Все так положено. Я вже віддавна хотів щось таке. Це ще не все, що я хотів. Надіюся, головне без здоров'я. Планів багато, багато чого. Хотілося ще. Ну, коротше, не буду наперед озвучувати, бо потім багато наговорю, то не завжди так збувається, як хочеться.
З молодих Джокер не продається, продається Венера. І можливо, точно не знаю, ще не рішив. Можливо, що з цих, що привіз менше. Можливо, це, ну, теж під знаком питання. Так що, такі-то справи. Лошиці, вроді, нічого так. Поволі адаптуються. Потихоньку. Нагадую, ось ті, що ближче до мене, 9 місяців. Ці далі. Це, що в червоному недоску, то рік. Тихонько. Кожен день випускаю їх бігати, щоб вони привикали вже. До пастуха ще не включав. А де тепер є можливість, точно є світло. Іду включу. Воно, бо вони гризуть пастух. Тільки зараз я включу, іду включу пастух, електропастух. Так, включив електропастух. Менша води вже попробувала чуть-чуть, але вона ще не зрозуміла толком що-то. Але той сніг так не б'є тепер. Бо сніг хоч не багато, але все одно не проводить так. Ох, ударило. Ох. Але фес не. Але фес їх не переполошити. Пройду зараз виключати десь потрохи, бо це на. Бо можу так переполошити, що вже літають. Вони гризли, ходили шнур, це гризли, то їх не било. Ох, вже два рази дістали. Сильно не б'яли, бо сніг, але б'є їх трохи вже. Так як не буде снігу, буду їх приучувати. До пастуха. Вчу це мусі поволі привикнути до пастуха, потім буду вчити їх. О, б'є, потрохи скобочить. Потім на ланце буду їх приучувати. Сам зараз мене ще вдар, ручка мокра. Це замерзло, мороз. Пустіть. Не розумію, що це таке. Не розумієте, що мусите привикнути. Б'є з кожного боку, навколо пастух, вони не розуміють, куди не підуть. Перші дні я не включав, вони дроти собі гризли зубами. Поняття немає, що це таке. Дістали вже, скільки раз дістали. Це капець. Що то навколо пастух скрізь. Бідні лошата, до чого? Ще не привикли до це, до місцевості. То тут ще лупить з усіх боків. Певно, що... Певно, що потрошки їх треба. Кожен день по чуть-чуть без. Тож їх поперепужувати. Ну, взагалі не розуміють, що... поняття немає, що це таке. Це б'є. Може на саванне току їм дост. На які коментарі забув відповісти, ну відповім пізніше. Нагадаю, я не взяв телефон з собою.
Варенеса пішла в Львівську область, я кажу, там є, то є відео в тіктоці, як там люди запрягали, вроді би у добрі руки пішло. Ні, вроді би такі добрі руки. Хлопці навіть всі казали мені, хто знає тих людей, каже, що кобила попала, не переживай, дуже, дуже хороші, у добрі руки. Так, ще забув сказати, з іменами ще не рішив. Усім дякую за, ну, за те, що понаписували там гарні імена. Там мені сподобалося якесь Арія, що яка там ще, Микола дзвонив там з Тесманиці, якось теж файне ім'я казав, Берліна, о, казав. І мені ще подобається Берліна і Парламутра. Але це, ну, ще не назвали ніяк, не знаю. Жінка каже, Берліна і Парламутра точно відпадає? Ні? Не знаю. Перлена і Арія. Ну, Арія мені сподобалась, там в коментах хтось написав. Арія. Арія і Фурія. Ну, Фурія ні, Фурія точно відпадає. Арія могло би бути. Не знаю, дехто каже, може, якимось нашими українськими іменами. Не знаю, ще нічого не рішив. Ще не рішив, як назву точно. Так що вони ще без ще не назвали їх. Усім дякую, хто мене розуміє, підтримує і дивиться. А хто не розуміє, ну то таке. Усім не догодиш. Казав один чоловік. У кого ще якісь там імена цікаві? Різні, пишіть ще. Думаю, може вже до неділі якось їх назву. Що може бути менша Перлина, а старша Арія. Навіть не знаю, що це. Перлина, чорна Перлина, так? Колись була у Вошківцях, в колгоспі такі, але то рисаки були, мої в Орловські, чи які то були. То була, було дві кобилі, але сірі в яблук, по-моєму, щось таке, якісь сірі. То була Берліна і Парламутра. Так ніколи не забуду, я ще малий був. А і трета була така зірочка, така як Венера, то була Копійка. Але Копійка відпадає, бо відпадає. Вони вже сони трошки не так літають. Вже трохи пастух їх надав по цьому, і успокоїлися. То так літали. Так буду кожен день потрохи. Це, кожен день випускаю, буду включати пастух, не привикають. Це молодше. Але молодшої на грубше набагато. То різні жеребці. Цей молодший тата жеребця нога. 36, по-моєму, а в того не знаю, 32 чи, ну не буду точно казати, не... щоб не брехати, 32, напевне, що таке-то. Слава Україні! Другий день вже, як закатую Венеру, катаю у санах. Були в селі, були в сусідньому селі, полями їздили. Нема зі мною оператора ніякого, я камеру мав з собою, думаю, не буду знімати, але... Не дуже добре. Треба це... Треба якогось кріплення такого без собовця. Ну що сказати, вчитися добре, непогано. Чуть-чуть так полошиться, не сильно, але є щось так. Йо. Машину вроді не боїться, так десь пес вибіжить, ще щось таке.
цікаво все, але... Але нормально. Уявлення. Тепло, сніг тане вже. Посередині сніг є, колія суха. Були селом, тепер їдемо трохи полями. Не добре, це треба було легасу був би. Тихонько собі закатуємо, потім легше буде в ефірі. Віщте, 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 віщте. Ох, і руку холодно, і керувати на руку дали. І вже набігалася, я не знаю, скільки я вже кілометрів не умотав. Все одно вже. Але там до гори, я не знаю, як я маю виїхати, і слезко буде, і сніг. Але виліземо. Треба рукавиць витягти. Віщте. Віщте. Thank you.
Ай, автобус, дивим. Ох, тут і намило. Ай, дивим. Віщ, ну це одно, вокал керувати, дивим. Віщ та каже. Їж, та вогкість. Тут намело. Їж, так. Тут ще недавно коні пасли. Цьому клинку тут же, як заросло когтям. Віщ-то, зараз тут такий берег, віщ-то. І зараз навскоса, як буду брати, зараз сани точно буде зносити. Ну. Тихонько. Косвій їдем, не бійся. Віщ-то за резку, береш, віщ-то. Ота. Чого, айта, не. Чого віз? Айта, бери. А, зум. Айта, це ж перевертайся, айта. Айта, на облі, киву відхрізь. Ай, кажу, не? Сани йдуть боком. Їжте. Чого собі? Молодець, їжте. Довонько найдеться. Їжте. Діти катаються на санках собі, красота. Як це класно саме їхати. Сідушка спинку собі сперся. Ай-та. Так, я вже тут їхав перше. Але в другу сторону. Ай, кажу. Трохи і за нами, якщо часто. Десь півтора години, як я катаюся, не злазить. Так включив, бо не було кому знімати, думав, не буду знімати. Але, думаю, все-таки трохи піднімаю. Віщ-то.
їжте, на місце їжте, на місце, їжте, кажу, на місце, їжте, їжте, венек. Пастух дивне пас з лівої сторони. Тут теж був з правої сторони, я тут вірив, буду люцят посіяти. Ти. Хотів показати їх спереду. Махнув вожками. Ногу коротке їхати. Ти, не. Покаталися нормально. Ти, кажу, зараз парад. Кажу, ти, ну куди? Але зараз санами достані вже підеш. О, тут є пасок. Кажу. Та не розтане. Ну, встань. Кажу, встань. Не нервуйся, зараз будеш це. Повидати назад. Мене. Що голову тобі? Ти сам не поїздила конкретно. Венера, стій. Стій, Венера. Стій, кажу. Так, йду її розпрягати навіть. Найду тут віддихати. Джокер вже розрезаний. Венера, стій. Шлани, я сам без помічників. А, Олег, йде. Тепер аж. Так що ми її обкатуємо. Чому?